25 квітня під стінами головного управління Нацполіції області зібралися близько тисячі громадян та активістів із усієї Дніпропетровщини. Ініціатор мирної акції – громадське об'єднання «Рух Вільна доля». Кажуть, вийшли мітингувати, бо мають недовіру як до самого начальника кримінальної поліції області Вадима Матвійчука, так і до правомірності призначення його на посаду. Руководство Нацполіції, замміністра приїжджав, тобто все було вроді би добре. Вони дали клятвенне обіцяння, що будуть всі назначення на руководящие, на полицейские должности в связи с реформой полиции будет только в результате конкурса и обговаривать будут с общественностью. Мы с ужасом узнаем, во-первых, о том, что нас обманули, никаких согласований не было. Попросили, потребовали провести внутреннее расследование, на момент расследования отстранить данного господина от руководящей должности и вообще от работы внутренних дел. Знаю ваши требования, которые вы пришли сюда. Поверьте мне, что я с народом, то есть жителями Днепропетровска, Днепра, точнее, как коренной житель города нашего родного. Данные требования, которые вы излагаете, я готов вас, инициативную группу, приглашаю сейчас в лекционный зал. Сядем, оформим все документы, которые необходимы, и дальше будем работать и выполнять те требования, которые вы говорите. Півтора десятки бажаючих таки погодилися на приватну розмову із головним поліцейським області. Власне, Вадим Матвійчук нині у Києві. 1 мая, і 9, і 29 у нас ряд важливих подій. Зараз заступив на цю должність, м'яко говоря, не професіонал свого діла. Що, ми зливаємо наш город? Ми боремося за порядок і спокійство в нашому регіоні. І мені необхідно... чтобы ваши дети и мои ходили по нашей земле спокойно. Первая информация, которая поступила в сети о том, что вы будете у нас в гостях, по-простому так, выдвигать свои требования, он до этого уже была телеграмма о вызове его в Киев. И что там происходит сейчас в Киеве, заслушивание или принимается кадровое решение, я не знаю. Сейчас нам обещали связаться с Киевом, уточнить эту информацию, но думаю, что сегодня к вечеру дедлайн такой, мы будем уже что-то знать, в противном случае будем предпринимать какие-то дальнейшие шаги, чтобы все-таки нас услышали. Мы будем стоять здесь до конца. Акция бессрочная, и она будет продолжаться до тех пор, пока Вадим Матвійчук не напишет или по собственному желанию, либо же его господин Князев отстранит на время служебного расследования, на время проверки. За словами правоохоронців, мітинг пройшов мирно і без порушень порядку. Ви знаєте, абсолютно адекватно і мирно, і без... зі зрозумілими вимогами і зі зрозумілими, скажімо так, претензіями. Ведеться охорона громадського порядку, є підсилені наряди безпосередньо всередині, скажімо, будинку, от, і наряди, які кругом несуть... скажу, забезпечить охорону громадського порядку. Як стало відомо, о 16-й годині електронні листи з вимогами громадських діячів області та представників руху «Вільна доля» відправили голові Нацполіції України Сергію Князєву. Результат стане відомий зранку 26 квітня. 9-й канал слідкуватиме за подальшим розвитком подій.